Ну і після доопрацювання чи там розгляду, після розгляду вашого проєкту, ми передаємо його на розгляд виконавчого комітету, який вже відповідно потім прийме рішення так або ні. Але навіть якщо це буде рішення ні, не розчаровуйтеся, тому що ми завжди будемо намагатися дати вам якісь там світло надії і спробуємо знайти іншого донора, порекомендувати вам звернутися до іншої організації, яка зможе підтримати вас.